Олена Тумакова – мама, яка виховує дитину з інвалідністю. Говорить, давно хотіла опанувати іноземну мову, аби краще розбиратися в комп'ютерних програмах. Соціально-благодійний проект «Англійська для особливих батьків» надав таку можливість. Матуся особливої дитини, її доля – це чотири стіни. Це дім або квартира. Більш це тільки піти погуляти з дитиною. А коли ми зустрічаємось разом, ми вже подружилися, ми спілкуємося, ми списуємося, ми телефонуємо друг другу, як справи, як ти, ми підтримуємо друг друга. Тому що і це все завдяки таким проєктам. Тому вони потрібні для того, щоб мама могла жити, а не виживати у цьому світі. Сергій Саргатов – багатодітний батько. Середній син від народження має інвалідність – ДЦП з аномалією розвитку мозку. Ми, в принципі, не очікували, що так буде, скажімо так, спочатку важко, але ми, скажімо так, взяли себе в руки, ми відразу їздили на лікування, ми займалися дитиною, не дивлячись на те, що дуже важко, це безсонні ночі, та, в принципі, і зараз безсонні ночі, але ну, і важка дитина. Чоловік вивчав англійську мову рік. Сьогодні отримав сертифікат з освітнім рівнем знань Б. Набрав найвищий бал з усієї групи – 566 з 600 можливих. Планує свої знання використати на практиці в роботі за кордоном. З самого дитинства було тяга до іноземних мов. Я старався, я пробував вивчати італійську мову ще, трошки англійську, але от коли дитина народилася, часу навіть, скажімо так, я так по-простому скажу, в туалет навіть сходити нема коли, тому що дитина особливо вона займає твого 25 годин в добу, розумієте? І тому, а я побачив, що Валентина Ткаченка, вона дуже багато займається з мамами особливих дітей, і вона багато всіляких заходів проводить. Якось я набрався, скажімо так, наглості, я написав смс їй з проханням взяти мене на ці курси, тому що мені це цікаво. Заняття відбувалися в два рази на тиждень, по півтори години кожне. Основою була мовна та граматична практика. По закінченню курсу – іспит та видача сертифікату, який засвідчує рівень знань учня. Цей сертифікат не професійний, але засвідчує початковий рівень знань. Для мене це було цікаво з професійної точки зору, це було цікаво як для викладача, для людини, тому що це не тільки професійна компонента, це також, оскільки це благодійна основа, то це було дуже класно, тому що я допомагала людям знайти себе, може повірити трошки в себе, може для когось це був поштовх для того, щоб іти далі. Ідея надати можливість батькам, які опікуються дітьми з інвалідністю, безкоштовно вивчити англійську мову, зародилася давно. Спочатку планували залучити тільки мам, та татусі теж висловили бажання. На старті програми зібрали дві групи – 15 учнів. До фінішу дійшли не всі, говорить авторка проекту Валентина Ткаченко. Та насамперед це самопізнання. Англійська зараз в житті потрібна, я вважаю. По-друге, в усіх є діти, вони зможуть допомогти своїм дітям. Тобто не дивитися очима нерозуміючих, як допомогти цій дитині. А як дитина говорить «мама» або «тато, давай зробимо завдання», то, звичайно, самооцінка дитини виросте. У мене такий тато чи мама, все знає. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.